Про торгівлю людьми нині розповідала учням Хмельницької гімназії номер 1. В рамках загальнонаціональної акції «16 днів проти насильства» для школярів влаштували лекцію, аби ознайомити їх із усіма ризиками, пов'язаними із торгівлею людьми. Нашим центром представляється актуальна тема, сьогодні є протидія торгівлі людьми. А чому ця тема актуальна? Тому що зараз масово просто виїжджають за кордон на заробітки, на навчання. Ми хочемо до учнів донести, що не так все просто, не так все в шоколаді, як всі думають. Психолог гімназії каже, про такі речі, як торгівля людьми, агресія чи насилля в сім'ї, потрібно говорити з дітьми якомога раніше, аби убезпечити їх від страшних ситуацій. Учням потрібно говорити, тому що про проблеми агресії, насилля, жорстокості, торгівлею людьми. Потрібно говорити з маличку, тому що все вони розуміють, все вони сприймають. Чим старші стають дітки, тим сили в них більше. Жертвами торгівлі людьми можуть стати чоловіки, жінки і діти з метою примусової праці, сексуальної експлуатації, жебрацтва. Цей злочин характерний не лише для України. За даними ООН, нині у світі жертвами торгівлі стали близько 40 мільйонів людей, і щороку їхні ряди поповнюються 3 мільйонами чергових рабів. Серед них майже 80% – це жінки і діти. Сучасна торгівля людьми – це індустрія з прибутком понад 32 мільярди доларів на рік. Та попри такі вражаючі показники та розповсюдженість проблеми, виявилось, що хмельницькі школярі не знають про сучасне рабство. Торгівля людьми, наприклад, вона була популярна за работоргівлі, наприклад, тої ж самої велику кількість рабів, наприклад, з Африки їх перевозили з континенту на континент. Зараз торгівля людьми відбувається, як я думаю, на території Африки, так як там велика кількість, наприклад, тих же самих сомалійських піратів, яких ми знаємо, або людей, наприклад, можуть торгувати ними на континентах, наприклад, Південної Америки, тому що це, як ми знаємо, соціальний стан там не дуже розвинутий, то тому, я думаю, людьми там торгувати дуже вигідно. Що ти знаєш про торгівлю людьми от в сучасному світі? В сучасному світі, наскільки я знаю, то її вже вона заборонена і її немає, і карається законом, але раніше вона якби була актуальною. Заходи в рамках акції «16 днів проти насильства» триватимуть до 10 грудня. За цей час соціальні працівники намагатимуться підвищити рівень інформованості учнів та допоможуть дітям усвідомити гостроту проблем насилля та торгівлі людьми, зокрема. Вікторія Земба, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.